Привіт! Хочу поділитися, що зрозуміла по проповіді. Дуже мене торкається, що благодать вона починається там, де є чистота Євангелії. І закінчується там, де закінчується чистота Євангелії. І досить часто можна чути, що ми живемо по благодаті, і тепер ми можемо жити, грішити, як завгодно. Раз покаялися, і цього достатньо. Але насправді Слово Боже говорить нам про інше, що ми маємо спільно зіп'ятися з Ісусом Христом. А що це означає? Це означає, що вже не я живу, вже Христос живе в мені. Тобто я живу не по своїм побуттям, не по своїй плоті, а живу по Духу, яким Христос прийшов, щоб нас усіх хрестити Духом Божим. І для чого Ісус Христос прийшов? Для того, щоб спасати, для того, щоб навертати людей до Бога. І тому, якщо вже не я живу, а живе Бог, я буду проповідувати і допомагати людям спасати своє